я до порогу вже порубав. Я ракету порогу закинув. Є топар'я. Я з Юра такий топорчик слегка принес. Рішив повигобуватися, блядь.
Якби не знімали, ви запросив мене. Реально з мерцями не будемо вибратися. Та ладно, він того дуба попробувати. Тут такі поставити. Тут гарно видно. Так що все. Щоб коли його бачили, зустрічали, боялися, боялися. Я її сьогодні рано єлі витягнув, щоб помастити. Примерзло. Бо там набивається зверху болото, блядь. Це все жарить мене.
пополам. То йому що, сильно, чи що? Вони що роблять? Ну, досі поки вони. Крутувати другий. Так.